Всім привіт! Я Ектор Хіменес Браво і моє ранкове шоу «Прокинься сектором». Тут народжуються незвичні страви зі звичних інгредієнтів. Ви точно не куштували хліба з цього продукту, а ми зробимо ще й намазку та закуску. Сьогодні на вас чекає справжня східна казка, де головний герой – баклажан. Я взагалі люблю поїсти, а баклажан особливо. А також ексклюзивний рецепт солодкого сніданку від судді «Мастер-шеф» Володимира Ярославського. Неймовірний шеф-кухар, талановитий ресторатор, один з найбажаніших холостяків країни та суддя «Мастер-шеф». Так, я міг би сказати і про себе, але зараз йдеться про мого колегу та друга Володимира Ярославського. А ще він так само, як і я, любить баклажани, і ви теж полюбите. Привіт! Вова, привіт! Радий бачити. Я також радий тебе бачити. Ну що ти, ранком не сонний? Бачиш, трішечки ще є, відпухший. Володимире, зізнавайся, чому ти так любиш баклажан? Що в ньому такого особливого? Тому що мій улюблений продукт. З баклажана можна робити дуже багато пісних страв. Ага. З баклажану я навіть роблю веганський стейк, веганське м'ясо. Баклажан дуже в себе всотує усі соуси. Ага. І тож можна робити якусь начинку навіть на равіолі. Піца з баклажанами мені подобається. Баклажан на грилі подобається. Я взагалі люблю поїсти, а баклажан особливо. Я бачив твої сторінки в соціальних мережах, і у тебе є чимало цікавих рецептів. Наприклад, паніровані баклажани, бабагану, що-що. А на сніданок ти колись готував баклажани, чи ні? Якраз ні. Тоді зараз я поділюся своїми варіантами приготування баклажана. І дуже сподіваюся, що у мене вийде тебе здивувати. Але я тобі теж кину виклик наприкінці. Про це трохи згодом. Отож, перша страва, яку ми готуватимемо, це баклажановий хліб. Супер. Але спочатку розкажи трошки про свої сніданки. Ти взагалі снідиш? Ектор, ні. Як? Я справді, як прокидаюся, взагалі не хочу їсти приблизно 3-4 години. Але я йду ось прямо отак до кави. Це прям чесно. Цікаво. Тоді о котрій годині ти починаєш їсти? Мені хочеться десь об 11 вже їсти, або десь 12 час, коли вже обід. Вау! І що ж ти їси зазвичай у цей час? Яйця. Обожнюю все, що з домашнім сиром, кисломолочним пов'язане, запіканка, сирники, може бути. Я люблю тости якісь. Чудово, дуже смачно. Отож, попрошу тебе трошки мені допомогти. Перше, що ми зробимо, це змастимо баклажан олією, трохи посолимо і відправимо запікатися. До речі, я знаю, що ти і сам просто обожнюєш випікати хліб. Звідки в тебе з'явилося оце захоплення хлібом? Скажи, як пахне? Я навіть не можу так пояснити, чому. Просто мені подобається їсти хліб, подобається смачна скоринка і, звісно, завжди хочеться це зробити самому, своїми руками. Хліб, він потребує дуже багато уваги. Він потребує багато енергії. Коротше, і зробити такий хліб на закваці – це як мистецтво. Коли ти вирощуєш закваску, треба розуміти, що з нею, як з дитиною, треба багато працювати. Отож, 5 ложок цільнозернового борошна і 1 ложка звичайного борошна. Поки ти розповідав, що закваска – це нібито дитина, за якою треба постійно доглядати, у мене виникло питання. Ще одне. Я десь чув, що ти розповідав про свою мрію мати дитину. У мене було 2 періоди, коли я дуже хотів дитину. Перший – це мені 22 роки було. Просто ось хотілося малюка якогось. Просто, я думаю, що це було незріле таке відчуття. Зараз я вже дорослий, в мене вже там важкий графік. І мені хочеться дитину для того, щоб віддати їй свою любов. Я думаю, можливо, що це не обов'язково має бути моя дитина, а можливо, усиновити. Зізнаю, що я і сам про це не раз замислювався. Адже є багато дітей, які потребують батьківської любові і мріють бути в родині. Коли ти хочеш дитину, ти хочеш когось, кому ти можеш віддати свій досвід, якісь свої блага. Хто тебе
буде дуже любити і кого ти будеш дуже любити просто так. І ось тому я подумав, що мені здається, зараз в Україні дуже багато якраз дітей, які самотні завдяки війні. І якраз це було б гарним вчинком всиновити дитину. Але я вважаю, що у дитини має бути повна сім'я. Я, скоріше, точно не маю працювати на мастер-шеф. У мене має бути кращий графік і менше часу на роботу, більше часу на життя. Повністю з тобою погоджуюсь. Це непросте рішення, і треба багато чого врахувати, аби прийти до цього. Сподіваюсь, колись це в тебе вийде. А зараз мені потрібна твоя допомога. Треба зняти шкірку з баклажана і нарізати м'якоть кубиками. Навпіл. Добре. Отож, як ти вважаєш, чи можна назвати учасників мастер-шеф нашими дітьми? Можна, але це вже дорослі діти. Діти, які потребують твоєї іншої уваги, які потребують твого досвіду, скоріше б я так сказав. Ага. Так, згоден. Але окрім того, що ми ділимось своїм досвідом, ще й багато нервових клітин втрачаємо на проєкті. Двічі, тричі, п'ять разів говориш – не доходить. І терпець може урватися. Дійсно, так і є. У мене на роботі так само. Я один раз кажу, другий раз, третій. А ось на п'ятий я вже не витримую, серйозно. Вони і отримують так само, як діти на горіхи. Але я думаю, що... Можеш згадати учасника з останніх сезонів, який запам'ятався тобі найбільше? Найбільше пам'ятаю Іру з попереднього мастер-шефу. Ти будеш сміятися, але вона була у мене в гостях. О, серйозно? Вона згадувала тебе не злим тихим словом. Я дуже хотіла понавчатись готувати саме у Володимира. Отож, зустрічайте. Сюрприз для Ірини. Вітайте! А Володимир Яроцлавський! Чому ти схопилася за ніж? Чому взялася за ножа? Це не вставлять мені. Це бачили? Це всі бачили? Я свідок. Я сказав, зустрічайте Ярославського, а вона схопила за ніж. Іро, чому ти за ножа схопилася? Усі бачили. Бо я опасна. Вона насправді великий молодець. Вона вчиться, вона працює, вона старається. І це дуже похвально. Тобто я про неї гарні слова загалом можу сказати. А ще можу сказати іншу сторону того, що я серджуся. Ага. Яка? До тих людей, які мені байдужі, я до них не кричу, не звертаю увагу. Але у тих людей, у яких бачу потенціал, так, можливо, я трохи більше звертаю увагу і більше їм попадає на горіхи. Але ці люди загалом дуже потім ростуть. І вони скоро будуть замість нас. Ще трішки часу попрацюємо. У мене є теорія. А ти підтвердь або спростуй. Можливо, ти такий злий, тому що не снідаєш перед зйомками. Можливо. Ектор, справді, слухай, мені на роботі, я коли приходжу, такі кажуть, може ти поснідаєш? І я бачу, вони іноді такі прямо, шеф, давай поснідаєш. Давай ти поснідаєш. І я розумію, що вже щось сталося, і я маю бути в більш гарному настрої. Але знаєш, що цікаво, що в цей момент мені здається, що все добре. Ну, мені здається, все нормально. Ну, я нормальний, не голодний, я не дуже злий, просто вони мене бісять. Ти будеш сміятися, але у мене так само. Якщо я не поїм, я злий, як лев, і одразу все кипить всередині. Мені треба поїсти тут і зараз. І тому часто мої друзі або колеги, коли бачать мене таким, одразу кажуть, «Ектор, може тобі щось приготувати смачненьке?» Хочу повернутися до теми дітей і дещо тебе запитати. Якщо взагалі міркувати про всиновлення, може, треба замислитись про особисте життя? Як у тебе взагалі з цим? Твоє серце зайняте чи ні? Серце моє вільне. Поки що, насправді, графіки такі в мене, що я думаю, що не готовий і немає часу зараз приділяти увагу чомусь іншому, ніж робота, робота, робота. Насправді. Ага, е ла верда. Так, я розумію. Ми з тобою працюємо дуже багато. Знімання «Мастер-шеф» може тривати 6, 8 або навіть 12 годин. Буває таке, що ми знімаємо по 2 конкурси на день. Хочеш, я змочу руками руки водою і допоможу? Але ще треба додати баклажан туди. Добре. Тісто має бути от гарно таке якесь. Вологе, липке. Ми сюди додаємо щось іще? Якесь оце, я тут бачу льон, кунжут. Льон.
А кунжут? Ні, ми ним зверху посиплемо. А, хорошо. Добре. Поширювалося багато пліток про твої стосунки з Олею Мартиновською. Так все ж таки, ви разом чи ні? Я вважаю, чесно, на роботі не можна заводити ніяких стосунків. Як ти думаєш, наскільки довго ми протягнемо, якщо будемо разом? 3 місяці чи 4? А потім ми ж потім не будемо працювати, не зможемо. Ну, давай чесно бути. Ми мало скандалимо по роботі. Ти хочеш більше? Ти хочеш бути між нами постійно взагалі? Ні, ну серйозно. Тобі мало того, що я приходжу, тобі ні. Роблю. Оля приходить окремо, тобі нерви робить. Ми вдвох з Олею тобі нерви робимо. Цікаво. А чому ви тоді показали фейкове весілля? Щоб позлити хейтерів? Ми перевіряли учасника, як він може весілля вести. А насправді ми з Олею, ти пам'ятаєш, ми зробили разом книгу. Ми зробили дуже багато вечерів. Ми допомогли зібрати біля 700 тисяч доларів. Ага. А книгою більше 2 мільйонів гривень ми передали на Охматдит. Ми робили це разом, бо ми дуже добре товаришуємо. У нас одна кулінарна база – французька. Перш ніж продовжити цю тему, я хочу підбити невеликий підсумок. Тож, ми з'єднали всі інгредієнти, які у нас були, вмішали туди баклажан, і зараз залишимо підходити наше тісто. Ми щойно з тобою говорили про внутрішню кухню на проєкті MasterChef. А саме про стосунки між нами суддями поза кадром, про робочі моменти. Що скажеш, нам легко один з одним взагалі? Чи у нас бувають важкі моменти і спірні ситуації? Давай, Ектор, я тебе запитаю. Наскільки ти легкий в роботі? Як ти думаєш, наскільки з тобою легко? Мої гримерці, моя поряд з тобою, і я чую, коли ти там слухаєш музику, співаєш, у Ектора гарний настрій. Коли музики немає, Оля підходить і каже, ну що, сьогодні тихенько йдемо. І ми взагалі іноді тебе називаємо батьком в гарному настрої. Ага. Тому що ти тоді даєш нам будь-які поради, ти нам щось розповідаєш, якісь історії. І іноді ми тебе називаємо дідусьом, коли ти без настрою, бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ну, це нормально ще. А іноді ти як розійдешся, отак нас буреш отак вдвох. І я стою, мені вже 45 років. Я знаю, хто я, який я професіонал. В мене купа нагород, визначень, ага, чи як воно правильно. Слухай, я сам можу розвалити кого хочеш, але коли ти розходишся отут, в мене аж мурашки, чесно, дивися, в мене аж мурашки. Коли ти розходишся, я стою, як ота маленька дмишка. Ще й ти починаєш нам розповідати, тут ти неправильно сказав, тут ти, Оля, ми з тобою на Олю вдвох, і це починається. Насправді те, що ти сказав, для мене справжнє відкриття. Навіть не знав, що ви такої думки про мене. Знаєш що? Якщо ви мене називаєте батьком, то я, мабуть, вас всиновлю і будете моїми любими дітлахами. Щойно ти розповідав, як багато справ об'єднує вас з Олею, окрім MasterChef. Я розумію, що вас можна назвати друзями. А як ти спілкуєшся з її дочкою Вірою? По-перше, вона мені схожа на племінницю мою, яку я дуже люблю. І тому вона мені дуже близька, я дуже розумію певні якісь періоди, які вона проходить. Це цікаво. Мені дуже подобається з нею спілкуватися. Вона така, знаєш, аж до тебе завжди пообійматися. Вона слухається. Ага. Я знаю, що вона Олю може така щось трошки ворочати носом. А ми ж коли їздили відпочивати в Єгипет, ще там до повномасштабного, я такий: Віра, підйом, і вона встає. Оля такого не бачила. Вона каже: о, відчувається, що слухається. Знаєш, вона завжди плачеться, що не може її добудитися. Отож, наше тісто вже відпочило і піднялося. Ми переклали тісто в нашу мультипіч, де, власне, і буде випікатися баклажановий хліб. Завдяки достатньо великому об'єму кошика мультипечі Philips Ovi Combi я можу приготувати до 7 порцій одночасно. Велика курочка, картопля чи овочі на гарнір із завантаженням до 2 кілограмів легко поміщається в корзину. У мене в холодильнику... О, це баба Гануш. Ага. Це я заздалегідь приготував за твоїм рецептом, до речі. Серйозно? Тобі сподобалось? Вважаю, що він ідеально пасуватиме до нашого баклажанового хлібу. А тим часом вже минуло 40 хвилин, і наш хліб готовий. Угу. Хорошо пахне.
А зараз робитимемо презентацію, і ти мені в цьому допоможеш. У нас є хліб, є мікрогрін і базилік. І я те тенго томатики. Томати? Угу. Окей, томати. О, Боже, я ще Ектора так не ганяв. Володимир, скажи, а колишні учасники «Мастер-шеф» намагаються з тобою якось зв'язатися, спілкуватися? Ну, періодично хтось пише. Ріта писала? Да. Ці? Просилася на роботу. Написала, я маю певний досвід у ресторанній сфері після «Мастер-шеф». З перших профіків якісь дівчата ще продовжують писати. Анастасія Пагосова завжди коментує в мене під моїми відео. До речі, а чому ти не взяв Ріту? В мене вже якраз ми понабирали. Слухай, смачно? Так, це смачно. Отже, наш баклажановий хліб готовий. І зараз я хочу нагадати рецепт. Баклажан запекти, очистити і нарізати кубиком. Потім змішати воду з борошном, сіллю та закваскою. Накрити тісто і залишити на одну годину. Після цього додати насіння, мед, рослинну олію та шматочки баклажану. Перемішати. Форму змастити олією. Викласти тісто та посипати насінням. Випікати до готовності. Для приготування баба-ганушу зробити отвори на шкірці баклажана та запекти до вугільної скоринки. Очистити. М'якоть баклажана подрібнити. Додати тахіну, подрібнений чесник, сік з половини лимона, сіль, перець та зіру. Заправити зеленню та оливковою олією. А зараз переходимо до другої страви, яка має назву кисло-солодкий баклажан із соусом з тахіни і сиру. Ти допоможеш мені почистити баклажан. Наріжемо великими кубиками і у воду. Сіллю? Так, Вово, розкажи мені про спорт у твоєму житті. Він взагалі присутній? О, Ектор, взагалі я не дуже займався спортом з самого дитинства. Якось так не довелося. Я більше ходив у музичну школу. І трішечки у хокей грали, але дуже мало. І потім, з часом, коли я кинув палити, мені було, здається, 28 років, я зрозумів, що я хочу краще виглядати і краще відчувати себе. Я якраз жив на 10-му поверсі, і я підіймався пішки, в нас дуже часто не працював ліфт. В Вишгороді я тоді жив. І я прямо пам'ятаю цей перший місяць, коли я кинув палити і пішов займатися спортом, що мені прямо було легше підійматися кожен поверх буквально за тиждень. Після цього спочатку я пішов на плавання. Я десь 2 роки плавав. Знов-таки катався на коньках. Ти і зараз любиш плавати? Ну, менше. Можливо, менше. Знаєш, чому не люблю? Бо коли хлорована вода, мені не дуже якось добре. І потім з часом я зрозумів, що треба ходити ще в зал. І повністю нормально до залу я почав ходити десь у 38 років. Якраз десь перед «Мастер-шефом». І я тоді менше їв, я слідкував за собою, і в мене були прямо прес з кубиками. Я ще пам'ятаю, у Наді Матвієвої я колись взагалі з торсом голим працював. Ну що, ми маємо підтримати Володимира. Починаємо? Так. О, я мушу бачити це відео. Блін, Ектор, там я просто... Отакі взагалі, класно. Найкумедніше те, що люди критикують мене за те, що я у спідній білизні вдома записую сторіс, а Вова Ярославський на всю країну готує оголеним. І йому все сходить з рук. Просто, Ектор, дивися, ти коли знімаєш, в тебе штани трохи нижче, а я підтягував повище, щоб живот тримали. Треба вище штани підтягувати. Я просто зайнявся спортом, я виглядав отак, у мене була така підкачана грудь, у мене біцепси були, і дуже класний прес. Зараз не можу, бачиш, бо він тут... Ти зараз досі займаєшся спортом чи ні? Обов'язково. Річ в тому, що спорт, він дуже-дуже сильно тебе організовує.
Ага. Він допомагає мені планувати день і дуже допомагає добре почувати. Бо є певні проблеми, які спорт насправді вирішує. Мені краще зі спортом. А зараз з'єднаємо трохи лимонного соку, добре, чеснику, тахіни та оливкової олії. За консистенцією це має бути як хумус. А потім цю суміш, що ти зробив, ретельно перемішаємо з кисломолочним, добре, сиром. Мені подобається ось завжди, Ектор, знаєш, що в тобі? Що ти дивишся на продукти, ну, зовсім з іншого боку. Я б ніколи не додавав, бо ось кисломолочний сир разом з тахіною до соусу з баклажанами. Це для мене щось, ну, зовсім нове. Ось бачиш, ми переймаємо досвід один в одного. Спонсор показу – торгівельна марка «Просто наше». Молочні продукти з українського серця Полтавщини. «Просто наше» – українське для своїх. Отже, зараз нагадаю, що ми вже зробили. Тут у нас нарізаний кубиками баклажан у солоній воді. Це для того, аби він не потемнів. Тепер додаю трошки крохмалю і зараз посмажимо все у фритюрі. Я хотів з тобою поговорити ще на одну дуже серйозну тему – про роботу твоїх ресторанів під час війни. Але спершу хочу розказати одну передісторію, поділитися своїми спогадами. Перед початком повномасштабної війни у мене була відпустка, тому я виїхав з України 21 лютого. І потім одразу повернувся, щойно почалася війна. До мене, так. І перше, що я зробив, провідав тебе, Володимире. Пам'ятаю, ти якраз був у цей момент у своєму ресторані. Ми обійнялися як рідні і нічого не говорили. Це правда. Просто стояли мовчки, і у кожного сльози на очі наверталися. Це був важкий момент. І коли ми оговталися, то одразу почали вирішувати, як ми можемо допомогти нашим людям, військовим. Отже, розкажи мені, будь ласка, як тобі і твоїй команді працювати зараз в ресторані під час війни в такі важкі часи? Досить важко, особливо морально. Розуміти, що колеги наші на фронті, але ми розуміємо, що ми маємо допомагати. Взагалі, наскільки можемо, усі там зі зборами, вечерями і всім цим. Я знаю, що навіть зараз ти платиш за платню тим своїм кухарям, яких мобілізували до армії, і які зараз боронять нашу країну на фронті. Це обов'язково, так. Це політика кампанії усієї, що ми не тільки там віддаємо у військкомати автівки, і ми тих, кого призвали, ми їм платимо їхню зарплатню. Це обов'язково для нас. Я знаю, що ви також допомагали одному з ваших співробітників, який на війні отримав серйозне поранення. Ну, слухай, ми допомагали йому і збирали і збори, і самі допомагаємо. І знаєш ще, що цікаво, Ектор, він збирається повернутися на роботу. Вау! І ми хочемо допомогти йому відновитися. Це один з великих викликів. Можеш собі уявити, зараз в тебе буде працювати офіціантом хлопець, який втратив обидві ноги на війні. Як це буде? Як це організувати? Як зробити, щоб він це зміг робити добре? Як ти плануєш це зробити? Поки що я думаю, що ми будемо пробувати декілька годин, щоб він працював спочатку, відчувати себе з протезами. Він же ж вчився ходити заново. У мене ж ще не проста геометрія. В мене є подіум, тобто я буду виділяти йому певний низ. Я думаю, що будуть допомагати помічники. В нас же ж є помічники офіціантів, ранери. Ага. І в тебе також, ну, в усіх ресторанах. Вони, можливо, також будуть допомагати десь. Тобто робити можливо, знаєш, таку усібічну співпрацю. Да. Це виклик зробити такі умови, щоб такі люди могли працювати. Ага. Я знаю, як ти реагуєш сам до цього. Я бачив, коли ми їздили до військових у шпиталь, я бачив, як ти до них ставишся. Я бачив, як ти співчуваєш їм. Я бачив сльози в тебе. І дуже дякую за твою допомогу Україні. Я намагаюся допомогти, ти намагаєшся допомогти. І це все від щирого серця. І ми докладаємо максимум зусиль, на які тільки здатні. У мене є ще одне запитання. Поговоримо про ці ресторани, які ти відкриваєш за кордон. Ти торкаєшся там якимось чином теми війни? Бо я чув, що іноземці часто намагаються уникати цієї теми. Ці ресторани, вони один як місяць відкрився, а другий працює другий місяць. Один у Варшаві, другий у Празі.
У Варшаві була вечеря, збір присвячена 24-му, а у Празі тільки збираємося це робити. А ще збираємося робити, коли буде у Нью-Йорці відкриття, велику вечерю повністю, які збори, щоб пішли на допомогу Україні. Це дуже важливо, бо всі відвідувачі ресторанів саме через такі благодійні акції розуміють, що відбувається в нашій країні. Крім цього, люди усвідомлюють, що ресторан – це не лише про їжу, а ще він, так би мовити, амбасадор культури. Оце правильно, да, Ектор. Ну, ти розумний дядька, завжди був і завжди будеш. Дякую. Розкажи мені про концепцію своїх ресторанів. Було багато запитів, як відкрити ресторан за кордоном. І ми з партнерами, з друзями вирішили відкрити власну мережу українських ресторанів, які будуть нести українську культуру і розповідати про нас, хто ми і чим ми зараз живемо. Ми проводили багато досліджень, що іноземці не знають навіть, в яких умовах ми живемо. Вони не знають, в яких будинках ми живемо. Вони не знають, яку їжу ми зараз їмо. Бо коли всі їдять олів'є та вареники, вони не знають, що ми зараз їмо багато листкових салатів. І ці салати смачні. Угу. Цього не було в історичній кухні 100 років тому, але зараз є. Ага. І мені схотілося зробити, знаєш що, показати саме сучасну українську кухню, яку я в себе роблю в своїх ресторанах. Коли використовую і намагаюся більше і більше використовувати тут українських продуктів. Угу. Але робити сучасну кухню, щоб вона була і легка, і пюрешки, щоб були, і соуси, і салати. Вона має бути різноманітна. Якщо я роблю вареники, але в мене варенички маленькі, з м'ясом, і в соусі, і з грибами, тобто це вже, знаєш, не просто там вареники. Інший вид вареників – це з вишнею. Пам'ятаєш мої вареники з вишні червоні на вишневому тісті? Так, пам'ятаю. А всередині рікота. Вони розміром з вишеньку. І розміром таким, так. Да. Тобто, знаєш, от це інший погляд на те, що нам звично. І людям дуже подобається. Але цікаво, що міста різні. Вроцлав добре йде по якраз в сучасну сторону. А Прага спочатку дуже-дуже хотіли саме якраз традиційних речей. Але борщ бестселер. Ми можемо подавати по 40 літрів борщу в день. Серйозно, це не жарт. Дуже хліб добре йде. Зараз будемо пісне меню вставляти. Ну, тобто, праці багато. У нас є ще у кожному ресторані невеличкий куточок, в якому представлені сучасні вироби з глини, з дерева, щось вишите українських майстрів. Так, це культурно-гастрономічний центр, так би мовити. Це не просто ресторан. А ще цікава штука. Пам'ятаєш, я не знаю, знав ти чи ні, кожен ресторан має принести в Україну мінімум 100 тисяч доларів інвестицій. Насправді, виходить більше. Десь 150-200 тисяч доларів інвестицій в Україну. Тому що меблі ми виробляємо тут, в Україні, посуд беремо тут, в Україні. І ще купа інших речей. Люстри виробляємо тут, це крафтова робота. Ага. І потім все упаковується в один контейнер і вивозиться саме в те місто, яке потрібно. Дякую тобі, що підтримуєш економіку України і тим самим допомагаєш наблизити нашу перемогу. В цьому великий сенс – підтримати людей, яким зараз важко. Це дуже важливо. Тим часом наша страва – кисло-солодкий баклажан з соусом стахіни та сиру – вже готова. А я хочу нагадати її рецепт. Отож, баклажан чистимо від шкірки та нарізаємо крупними кубиками. Замочуємо в холодній воді на 15 хвилин. Зливаємо воду та паніруємо в крохмалі. Обсмажуємо у фритюрі до золотавої скоринки. В розігріту пательню наливаємо соєвий соус та соус світ чилі. Кидаємо баклажан та насичуємо його соусами впродовж хвилини. Для соусу стахіни і сиру беремо подрібнений часник та перемішуємо з кисломолочним сиром, тахіною, лимонним соком та оливковою олією. А після перерви ви побачите, як Володимир прийме мій виклик. Вово, ти розповідав, що не снідаєш. Але після того, як я поділився з тобою двома рецептами страв, де головною зіркою є твій улюблений баклажан, я сподіваюся, що ти зміниш свою звичку і нарешті почнеш снідати.
А тепер я хочу, щоб ти зараз приготував мені солодкий сніданок. Ти ж ласунчик, правда ж? І у тебе на все про все є 15 хвилин. Час пішов. Час пішов. Так, ну що мені тут потрібно? Так. А хочеш, я тобі дістану продукти? Давай. Яйця? Яйця. Сир є. Мента. Мента. І сметана. О, все, я знаю, що буду робити. Давай якісь ягоди, або, можливо, ага, там пюре ягідне, щось є. Потрібне борошно. Борошно і цукор. Ага. Аріна, цукор. О, ти все знаєш, де вже знаходиться, да? То що ж ти готуватимеш? Ектор, я приготую тобі сирники. О! Пам'ятаєш? Дивися. Пачка сиру. Є. Далі, це ми трішечки зараз вичавимо. Твої сирники славляться на всю Україну. Дуже важливо, звісно, правильний сир. Бачиш, тут добре, небагато вологи, так що це вже добре. Ти з грудочками будеш їсти, чи так, як любиш, чи перетерти? Так, з грудочками. Я теж люблю з грудочками. В мене бабуся так робила. Це більш природно, більш натурально. На 300 грам сиру, один жовток, ага, я беру 35 грамів цукру і 25 грамів борошна. Ага. Борошна має бути небагато зовсім. Володимире, скажи, коли востаннє ти готував сніданок для когось? Я ж на роботу виходжу в суботу і неділю, готую сніданки в себе на роботі. Це раз. Потім в мене буває, замовляють якісь приватні мастер-класи. І також в мене був сніданок один на 10 жінок. І я також готував сирники. Так що, Ектор, не хвилюйся. Сніданки я вмію готувати. З голим торсом? Ні, я вже, ну, Ектор, це ти в мене спортивна, я люблю, я ж ласун, я люблю поїсти так нормально і добре, щоб було. Тому мені треба на дієту, бо насправді я вже важу 80 кілограмів. А зріст, пам'ятаєш, в мене 1,65 м. То це, ага, багатенько, ну, є маленьке пузико. А є ще в тебе ще одна пательня? Так, звісно. О, ну добре, що Ектор багатий. Дві пательні мені потрібно, зараз покажу чому. То все ж таки, чиї сирники смачніші? Твої чи бабусині? Бабусині були. Звісно, бабуся краще готувала. По-перше, це ж з дитинства всі спогади. По-друге, в нас же ж і корова була своя, і яйця були свої. Бабуся дуже смачно готувала, дуже смачно. Вона робила і квас буряковий, вона взагалі це... Тобто ти хочеш сказати, що тобі не вдається повторити її сирники? Треба домашні яйця. В неї були дуже-дуже такі аж помаранч-жовток. Навіть не жовтий, а був помаранчевий. Перше я хотів зробити карамелізоване насіння. Зараз почекаю, як воно... Пательня нагріється. Є один рецепт, який мені теж не вдається перевершити. Його готувала моя матуся. В Колумбії є страва чимось схожа на сирники. Вона називається арепас і готується на основі кукурудзяного борошна із сиром. Арепаси обов'язково формують на столі за допомогою скалки. Це потрібно для того, щоб надати їм ідеальної округлої форми. А вона ось так робить, на тарілці, просто руками. І вони у неї виходять бездоганні. Я ніколи не можу повторити навіть форму цих арепасів. Слухай, Ектор, ми нещодавно готували з моєю мамою вареники на пару. В неї таке ніжне тісто. Я не можу його зліпити. Мені треба, щоб воно було плотніше. Мені треба, щоб воно було охайніше, наче. Мені хочеться прям, щоб були ідеальні одразу. Вона, коли зробила їх, я тобі хочу сказати, що в мене такі не виходять. Ага. Вони найніжніші. Ага. Вони просто ось тіси, тіста багато, але воно смачне. Ектор, ну мама все одно, мама якось вміє готувати краще. Ага. Є досвід, є досвід. Скажи, Володю, ти часто спілкуєшся з батьками? З великим задоволенням намагаюся якомога більше спілкуватися і бачитися. Ось поки ми тут з тобою розмовляли, вже мама телефонувала. А в неділю з батьком намагаюся бачитися. Я до нього можу там приїхати, щось привезти, або просто заїхати, побалакати, побачитись.
Мені здається, що це важливо дуже. Так, це дуже важливо. Скажи, а батьки пишаються таким сином? Чи, можливо, є якісь претензії? Є претензії. Зазвичай батьки виїдають мізки. А де ж діти? З дітьми ні, немає. Ні, ніхто нічого. Вже нормально. В мене ж і брат, і сестра. І діти є, малі є. І я їх дуже люблю. Мені батько каже, щоб я приділяв більше часу собі. І власному життю. Робота не збіжить від тебе, але ти маєш дуже добре слідкувати за своїм здоров'ям. Каже, якщо ти будеш хворий, ти нікому не будеш потрібен. І він мені завжди каже, щоб я підтримував зв'язки з братом, з сестрою, з племінниками, з мамою. Тобто він взагалі вчить оцим родинним зв'язкам. Ти нормально спілкуєшся з братом і сестрою? Так, звісно. Ми дуже добре спілкуємося разом. Ми дуже дружні між собою і дуже любимо один одного. А ти старша дитина в сім'ї? Чи, може, молодша або середня? Я старший, і мені завжди влітало більш за всіх. Тому що я мав за ними усіма слідкувати. А брат, коли був малий, він любив кудись там збігати. А я, коли загравався, я забував взагалі про нього. І приходив додому, я підходив до дверей, слухав, чую, він бігає, вони ж малі, бігають, кричать, ага, вдома. Я все бачив, він додому пішов. Ти найстарший. А я наймолодша дитина в себе в родині. І як? Як тобі жилося? Бо мені попадало найбільше. Батько мені взагалі спуску не давав. Бути молодшим – це жах. Ми билися з братом до крові. Мій старший брат дуже до мене погано ставився. Він сковував мене, давав стусанів. Коли я був підлітком, я був чорною овечкою у себе в родині. Було дуже важко. Та ти що? А як зараз? Зараз для них я найкращий, я зірка. Все змінилося. Я завжди чомусь думав, що найстарша дитина в сім'ї має якісь преференції від батьків. А виходить, що ні? Ти що, ніколи. Я мав слідкувати за молодшими обов'язково. Я мав допомагати їй готувати, коли мама поїхала на заробітки. Я мав допомагати батьку якнайбільше. Мені казав батько завжди, ти старший, ти маєш бути розумніший, ти маєш за ними слідкувати, ти маєш за всім дивитися. Ага. На тобі залишається дім, на тобі все там залишається. Тобто мені, те що, Ектор, завжди більше за всіх влітало. Постійно щось мав робити. Тобто вони могли обирати, куди йти, чим займатися. Ага. А я, в мене вибору не було. Ага. Отож, 10. Почекай. 8. Так. А зелену олію даси? Сі. Сім. Я закінчу. 5. Стой! 4! Стой! 3! 2! 1! Час! Стоп! Яка краса! Мені вже кортить скуштувати цей солодкий сніданок. Але його ми залишимо на десерт. Тому спершу скуштуємо страви з баклажан. Зачекай, треба ж чимось запити цю смакоту. Готували сьогодні страви, які хочеться з нетерпінням скуштувати. Але обрати напій, що зможе ідеально доповнити і підкреслити їх смак, є не менш важливим завданням. А різноманіття смаків від Сандора нам у цьому допоможе. Отож, час дегустації. Розпочнімо з баклажанного хліба та баба-гануш. Що можу сказати? На перший погляд, мені дуже подобається колір, який вийшов. Ага. Він такий темний. Ага. Далі, я так розумію, що завдяки заквасці ми маємо досить вологий м'якіш.
і хрумка скоринка, апетитна дуже. Хліб пропечений, дуже добре пропечений. Мені подобається аромат, він від баклажану такий досить димний. І це смачно. Ну, я вже ж куштував скоринку, я вже їв. Хліб – це знахідка насправді. Я думаю, що обов'язково треба куштувати і робити. Ця штука знайома, смачна. Приймаємо. Хліб неймовірний взагалі, слухай, з баклажаном. Так, мені дуже подобається. Коли я розмірковував, що ж тобі приготувати, на думку одразу прийшов хліб. Тому що я згадав, наскільки ти любиш працювати з хлібом, з закваскою. Ти став справжнім експертом у цьому. Тож я хотів тебе здивувати. Я насправді був трішки скептичний, налаштований, тому що, ну, думаю, що я ще не бачив з баклажана. Можливо, щось може бути азійське, тобто те, яке дійсно я не знаю. Але з хлібом – це здивування, це прям круто, це незвично і дуже приємно. Ну, а зараз друга страва. Кисло-солодкі баклажани з соусом з тахіни та сиру. Отож, ти перший. Так, ну що? Як на другому епізоді, коли була хрумка скоринка свиняча, пам'ятаєш? Хрусткіт. Найсмачніший звук на світі. Скоринка виходить просто вау-вісімо. Так, баклажан супер. Ідея замочити дуже крута і дуже добре працює. Теж треба брати як лайфхак. Ви добре знаєтеся на таких рецептах. У вас ресторан, в якому так готують, дуже круто. І я ж домашній сир заправляв. Вважаю, що якщо нема тахіні, то можна експериментувати з будь-яким насінням, але це дуже незвично, дуже смачно. І знаєш, що я б, можливо, краще зробив, Ектор? Я б зробив, серйозно, це настільки смачно, що я вважаю, треба зробити сніданок. Дивися, так і ось так. Насправді, те, що досі хрумтить баклажан, це дуже класно. Отак. Це супер сніданок. Я ніколи не походію з вами. Так хочеться солоденького. Я куштував інші страви та мріяв про сирники. Боже, я обожнюю сирники. Подивися серединка, щоб пропечена була, щоб були ніжні, щоб хрумка скоринка, щоб не дуже солодкі. Вони бездоганні. Я хочу з'їсти цю страву повністю. Кожен з гостей, які приходили, так чи інакше приймали мій виклик і готували якийсь сніданок. Це один з найкращих. Вово, це було розкішно. Я вже казав це Олі Мартиновській, а зараз хочу зізнатися тобі. За 13 сезонів на проєкті «Мастер-шеф» я встиг попрацювати з різним складом суддів. Зараз у нас найкраще тріо суддів. І кожного дня це просто свято працювати з вами. Щодня, коли приходиш на роботу, хочеться, щоб у тебе був гарний настрій. Коли приходиш на роботу і знаєш, що тебе очікують колеги, з якими у тебе якісь протиріччя, якісь проблеми та конфлікти, це погано. А коли ти зустрічаєш на роботі друзів, працювати одне задоволення. Володимире, дякую, що завітав до мене. Дякую за твою щирість, а особливо за волонтерство. За те, що підтримуєш бійців на фронті. І за те, як надихаєш людей на звершення. Скоріше нам перемоги. Якомога скоріше. І до зустрічі. Пока-пока ще раз. Дякую, Віктор. Все, на все добре. Пока-пока. Побачимось наступної суботи. Дивіться у наступну суботу. Тепер Володимир буде мені заздрити. Оля Рябенко кидає кулінарний виклик Ектору. А чому саме нут сьогодні? Що ти з нього зазвичай готуєш? От якраз питання в тому, що я з ним не готую. Який вигляд має ранок мами чотирьох дітей? Всіх зібрати, в садочок, до школи, чоловіка на роботу зібрати, кожного свій сніданок. Невже Ольга чекає на п'яту дитину? Вітати чи ні?
Чому дві суперфіналістки «Мастер-шеф» не спілкуються після проєкту? Ну, зараз я не можу сказати стосунки, тому що їх просто немає, якби. Секрети від Олі – як зробити успішним кулінарний блог. Люди більше дивляться те, що вони можуть зразу відійти на кухню і приготувати. Хто чоловік Ольги та чому вона його не показує? Пам'ятаєте, як до мене прийшов Міша-сусід, да? Боже, мій сусід. Та як зберегти стосунки на відстані і не розлучитися? Мені було байдуже абсолютно. Я просто хотіла повернутися в Україну, я хотіла додому, я хотіла до чоловіка. Тому мій вибір був такий. Буде цікаво. Угу. І смачно.